І так, в нас третя, верніше, четверта вагова категорія. 51, 54, 57. Ми визначили чемпіонів. Тепер вага 60 кілограм. І тут в червоному куті Андрій Латушко, місто Київ, в синьому Богдан Студнєв, Одеса. Обидва вони в півфіналі перемагали суперників з команди Київської області. Латушко здобув звитягу над Артемом Ющенком, а Богдан Студнєв здолав супротив Руслана Більського. Ну, пане Станіславе, ви вже трішки заспокоїлись. Так, хоча, я вже заспокоївся. Хоча я думаю, що остаточно ще ні, тому що так, прям відчуваю, як вас калатало серце. Так, ваша так, думка, так. Тут же ви 100%, як кажуть, нейтральний так. глядач цього поєдинку, так само, як і я. Ну, мені в фіналі нема за кого переживати, бо львів'ян нема взагалі жодного. Ну і чого ви очікуєте від цього поєдинку? Ну, я вам скажу, фаворитом цього бою є Студнєв Богдан, представник міста Одеси. О, але Латушко досить, як з того, що я бачив, добавив. Він став більш фізично крепший, у нього непогана техніка. Він також був представником збірної України у ваговій категорії 54 кілограми, але зараз він піднявся... Змужнів, так, підріс. О, ну, Студнєв Богдан – це надія збірної України. На найближчі перспективи, майбутнє. Він досить увірвався швидко в цей бій, в цю вагову категорію. Виграв свого часу у Владислава Макатися, який був якби безспірним фаворитом в цій ваговій категорії. Він на зборах в Таїланді в минулому році отримав дуже болючу травму, перелом руки. Зараз він вже встановився і виступає. Намагається нав'язати свої правила. Ну, поки бій йде рівненький. Ну, поки комусь віддавати перевагу за підсумками першої хвилини. Ні, йде розвідка боєм, вони прощупують слабі місця свого супротивника. Латушко досить досвідчений боєць. І просто так ви його не візьмете. Потім цікавіше має бути сам бій, звичайно. Так. Також бачимо спочатку Латушко йшов вперед, тепер Студнєв пішов в атаку. Такий... Так, Студнєв намагається все-таки так, да. Удар через руку, такий крюк, і він дійшов до цілі. Обійшов захист суперника дуже, і досить потужний удар був. Ну, а зараз... Богдан Студнєв досить різносторонній боєць. У нього є великий арсенал ударів, як з рук, так і з ног. Непогано працює в клінчі. І дуже-дуже висока швидкість. Він, бачите, міняє зразу себе, він дюрнув. Вниз його і все, і вже дуже важко вийшло Андрію щось зробити. Ну, останні 30 секунд першого раунду. Поправляє рефері амуніцію спортсменів. Потихеньку визначається перевага Богдана Студнєва, одесита. Сам він уродженець Донецької області, ми вже говорили про це. В 2014 році переїхали в Одесу і там почав тренуватися. Ну і закінчився перший раунд. Ну, перша половина першого раунду, як на мене, була рівна, а далі Студнєв все ж таки активізувався і кілька хороших атак пройшло в нього. Міжнародна федерація Таїландського
сильна атака. Закінчується у нас перша перерва в цьому поєдинку, і зараз розпочнеться другий раунд. Ну, як на мене, то перший раунд все ж таки залишився за Студнєвим, але так, як воно так, насправді от, я знається... думаю, це однозначно, і ми можемо це говорити, тому що, ну, це дуже явно було видно. Ми бачимо другий раунд знову таки. Латушко одразу пішов вперед, але Студнєв швиденько його зав'язав вузол. Зараз будемо, ось зараз так зустрічає. Так, Андрій непогано ударив мідлкік, але тут же пропустив. Тут же пропустив удар на зустріч. Так, на зустріч. Богдан збиває дихання йому ударом в живіт. Заходить клінч. Опять витягує. І тут же скидує свого суперника. Ну, помітно, що Богдан має конкретний план на цей бій. І так його якось так, планомірно втілює в життя. Так, він починає наращувати темп. Так, збити давити, супернику. Не давати супернику думати, ось, так, скажімо, починати знаєте, свої атаки. Комплексні заходи проводить, як то кажуть, не, так, не так, один так. Якийсь прийом використовує. Ну, є тактика, стратегія на цей бій, ну, все вивірно з першої до останньої секунди. Це він показує весь арсенал свого. Де вдари, як нижній, верхній уровень, середній уровень. Вдари він рукою, показує весь ногою. Репертуар. Так, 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 весь муай-тай, да. Він пробував ударити зараз розворота ліктем. Тут же розвернув суперника і ударив уже ногою. Ну, бачимо, все, атака і в голову, і все, тут так, тут же, перевод на удар на лоу-кік на ноги. З першого поверха на останній. Так, і з останнього після на цього першого. Удар в живіт. Тобто суперник не знає, звідки йому зараз може що прилетіти взагалі. Відповідно, Латушку дуже важко захищати дуже в цій ситуації. Бо прилетіти Богдан може як дуже зверху, швидкісний, дуже-дуже швидкісний боєць. Швидкість мислення. Рішення приймається долі секунди. Миттєво. Дуже тяжко зараз Латушко. Закінчується у нас другий раунд. Ще 10 секунд. Відчувається, що ще в Богдана немає цієї легкості. Він довго не виступав. Ну, але клас помітний. Не так, але нього. Клас, так, так. Другий раунд нікуди також, від я нього думаю, не що дівся. За ним залишився. Тренер Латушка Іван Петрович Шевельов, він переживає. На його вид показує, що важко його учневі. Насправді ми це також бачили. Але треба віддати сказати, що він, як кажуть, він буде до останнього. Бореться, так робить, до останнього. Що може. Звісно, що йому дуже важко протистояти такому досвідченому майстру і насправді майстридовитому, як Богдан Студнєв. Так, третій заключний раунд. На відміну від перших двох, тоді обидва рази і в першому, другому Латушко одразу йшов вперед, а зараз вже Студнєв трішки. Ну, ось зараз. Так, ви самі бачили, він б'є фронт-кік в голову і тут же переводить на нижній рівень лоу-кік, і тут же справа рука йде. Далі знову включаються в голову, руки. Да, мідл-кік, і всі рівні йде.
мідлкік, хайкік. Все, що ми хочемо бачити від... Бачимо справжній муетай від Богдана Студнєва. Ну і десь, мені здається, психологічно десь трішки латушку підсів, він же не такий активний, ну і функціонально також, звісно, досить. Він старається, але він розуміє, що, ну, дуже важко. Це різний рівень спортсменів. Хоча я вам скажу, на це на фоні Студнєва був би зараз другий спортсмен, та я вам скажу, латушку б себе. Ось бачите, він вміє також все. Це ж в порівнянні. Дуже висока швидкість у прийняття рішень, швидкість самих виконання, ударів, виконання. І серії ударів, і одиночних прийомів. У Богдана. Богдан – це майбутнє збірної України, це рівень міжнародний. Ну і Андрій, звичайно. Так, ви розумієте. Іде в нас 8-ма хвилина поєдинку, він достатньо вже й втомився, тому що з таким суперником... Так, вони втомилися обоє, але ви дивіться, що витворяє Богдан. Ну, Богдан виглядає просто свіженьким на його фоні. Так. Андрій, мені здається, вже про він атаки навіть не думає. Він розстріляє з усього, тут вже зайшов вниз і б'є аперкот. В Андрія це... зараз одне бажання, щоб скоріше це закінчилось, тому що насправді йому дуже важко. Ну, постійний тиск, адже фактично з кінця першого раунду почав Студнєв атакувати. І... Навіть не намагається йти в контратаку вже Латушко. Ну, вже Богдан не заряджається сильно. Ну, напевно, показує також техніку, так, так, він... ну вже ударить без заряду. Але не впадається, так. Ну, я думаю, я кажу, він нормальний. Та йому це вже і не потрібно. Так, нормальна людина для чого? Да. Як ти бачиш, надо, що ти надо зараз значно маєш набрати повну перевагу. Фізичну так. Свою форму набрати. Він ж не ставить собі за мету там, я кажу, покалічити суперника. Це ж не потрібно ні йому, нікому. І... Навпаки, було б незрозуміло, якби він зараз... Через дві неділі у них, вони їдуть на збори, у них дуже буде важкий труд. Що ж, закінчився цей бій і... Нагадаю, що третє місце в цій ваговій категорії завоювали і розділили бронзову сходинку п'єдесталу пошани. До речі, по завершенні поєдинків у нас буде тут досить яскрава така церемонія нагородження. Тут дуже багато гарних призів, і індивідуальних призів, і командні величезні там півтораметрові кубки за загальнокомандну перемогу в чемпіонаті. Тож одразу рекламую нашу, що трансляція закінчиться не після останнього бою, а після закінчення церемонії нагородження. Цього поєдинку та чемпіоном України у вагові категорії до 60 кілограмів оголошується боєць із синього кута Студня Богдан, Одеська область. Ну, я думаю, це всі розуміли, який кут переміг в цьому поєдинку, ось на ваших екранах. Богдан Студня, він абсолютно заслужений, стає чемпіоном. Ну, а скажу так, що Андрій Латушко абсолютно заслужено став срібним призером.